власний нас не бачив, він нас почув. Я стою тут за сина. Сина забрали 26 марта. Я точно навіть не знаю, де. Я питаю синку, як ти? Добре, де ти? На Україні, мамо, на кордоні. Далі ніхто нічого не каже. Зачем? А зачем наші діти брати туди? Кому вони там потрібні, як вони там питають? Люди є різні. Одні нічого не кажуть, а другі кажуть, ти зачем сюди приїхав? Ти бандера. Зачем наших дітей звідси брати, як вони обзивають наших дітей бандерами? Чому? Чому ті там свої, ті звідти їдуть, такі здорові мужики тікають сюди, а наші діти туди пішли, за що вони там пішли? За що? Зробили Майдан, зачем було робити? Ось цього Майдану і все пішло. Оцей Майдан, що вони зробили, але на Майдані платили. Там платили, там оплачуваний був Майдан. А тут діти навіть не мають елементарних таких умов. Ні води, вони тут води купували. Ви собі представляєте, ну як можна? Що це за держава у нас, що вона кинула туди, і ніхто нічого не думає. А у Верховній Раді вони всі сидять там і всі щодня рішають якісь питання. А які питання? Тут воду вступи собі, тут. А ви, баби, тут стійте. Мами, жінки, сестри, стійте тут. А ти не знаєш, де твій син? От я не знаю. Я не знаю, де мій син точно. Бо він не каже. Він каже, що все добре. А де він? Я не знаю. А він теж вдома лишив дитину. Куди ти їдеш? А хлопчику від 9 років. Він питає, мамочку, де тато? Де той тато? Як можна так? Як можна так здіватися над цим народом? Та вже навіть стали вже здіватися. Це вже не може дивитися на цю брехню. Тут кажуть, що не відправляють. А тепер чоловік приїхав, коли мого сина відправили вже на схід. От і паротики. Доки будуть брехати, ми не знаємо. Це просто, це вже не держава стала. Це вже не держава. І вони ще кричуть, будуємо Україну. Яку Україну ми будуємо? Яка ця Україна? Ми кількома років жили мирно усі. Ніхто не питав, чи ти румун, чи ти молдаван, чи ти русський, чи ти українець. Тепер ні. Мова не має бути руска, то немає. Лиш ми. А хто ми? Ми там націоналісти виходимо. Ні? Та як такою? Як можна так народ поділити? Спеціально поділили. Ми знаємо, хто це зробив. Ми знаємо, хто це зробив, чия це команда. Хто до вас приходив з керівництва обласного і про як ви домовлялися, що говорили? Та я вечором вчора була тут. Я вже, але днем я днем не була, я не знаю, хто був, бо я вечором була. А сьогодні нікого. От хто йде сьогодні? Одні ці хлопці міліціонери. Хто прийшов? Що до нас прийшов мер? Ну хто до нас? Ви прийшли, ви запитали. Що ви тут робите? Що, іти туди, у цей облраду? Що там робити? А ці жінки вже на пределі. Це на пределі. Цілу ніч спати на асфальті цим, а ми мусимо, бо там діти наші. Ми не можемо так, бо це вже не можеш витримати, не можеш слухати це, не можеш дивитися той телевізор. Скільки там брехні той. Зачем так робити? Зачем робити? Зачем вони поділили народ? Зачем вони зробили Майдан? Вони ж платили там великі гроші. Люди туди йшли. А тут не платять? Хоч один з Майдану тут є. Він там казав, що йде боротися за Україну. Але ні одного там з Майдану нема тут. Він за наших дітей постояв. Нікого.